Доброго вечора усім. Чий вечір триває в компанії телеканалу НТА. Це Юркевич Акценти. Нині гостем нашої студії є Віталій Портников, політичний оглядач, журналіст, аналітик, публіцист. Доброго вечора. Вітаю. Пане Віталію, давайте розпочнемо із одного із останніх ваших блогів на радіо «Свобода». Ви там буквально за 3 хвилини злишком зруйнували усе те, на чому тримається в останні місяці українська політика. Я маю зараз на увазі запит на нові обличчя. В українській політичній ситуації перезавантаження політичної системи відбувається практично кожні 5 років. Практично під час кожних парламентських виборів з'являються нові партії, нові лідери, які потім зникають так, ніби нічого і не було. І виконують тільки одну функцію – дати можливість лідерам вже нових політичних сил сказати, що це старі політичні сили. От мене дуже зацікавила теза про те, що Україні потрібні не нові партії з новими лицями, а партії із новими ідеологіями. Скажіть, наскільки це реально в Україні в наш час, оскільки що не партія, то яскравий лідер, так? Європейська солідарність Порошенко, Батьківщина Тимошенко і так далі. Це перераховувати можна дуже довго. Але ж так було і під час попередніх парламентських виборів. І під час попередніх парламентських виборів. Чи можемо ми відмовитись від цієї традиції, так, слухати і йти за лідером, і все-таки більш звертати увагу на ідеологію партії? Це для нас реально, на вашу думку? Звичайно, ні. Для того, щоб це відбулося, потрібно, щоб у людей з'явилися економічні інтереси. Тому що ідеологія завжди пов'язана з тим, що люди захищають свою власність. У нас нічого такого не відбувається, тому що наша економіка монополізована групою олігархів, прізвища яких ми добре знаємо. Це Ігор Коломойський сьогодні, це олігарх номер один, тому що він є, по суті, одним з кураторів нового президента. Це Віктор Пінчук, який теж створює свої політичні моделі. Це Дмитро Фірташ, можливо, він зараз посунеться з цього клубу, якщо його екстрадують до Сполучених Штатів, але ми цього не знаємо. І це Рінат Ахметов. В принципі, всі інші люди не є учасниками економічної боротьби. Олігархи захищають свої інтереси, вони створюють політичні партії, вони вигадують нових і старих політиків. І люди, які займаються політичною діяльністю, мають рахуватися з їхніми інтересами. Все інше населення, в принципі, не допущено до економічної активності як такої. Наші люди не є тими, хто утримують акції і облігації державних і приватних компаній. Вони не зацікавлені у прибутках українських банків. Вони не є інвесторами вітчизняної економіки. Перше, що вони роблять, коли купують смартфони, вони відключають функцію, яка у всьому цивілізованому світі встановлена за визначенням. Функцію коливання ринку акцій. Це те, що середньостатистичний німець, француз, поляк, хто завгодно, перевіряє першою справою. Тому що від цього залежать його прибутки в банках, його пенсія, його медичне страхування, все-все. А українець, по суті, є кріпаком, якому дозволяють ходити на вибори і акцептувати рішення, ухвалене вузьким колом осіб, які є реально утримуючими української економіки. Так що без олігархізації української економіки українське суспільство так і залишиться суспільством кріпаків, в якому є, звичайно, активна політична частина, для якої є держава важливою цінністю. Це завжди меншість в таких умовах. А більшість – це просто люди, яких пасивно використовують заради інтересів тих, хто реально збагачується. Це, ну, от ідея боротьби з олігархами, так, наскільки я пам'ятаю, вона є тільки у політичної партії «Свобода», яка за попередніми рейтингами, ну так, на межі, швидше всього, не проходить до парламенту. Більше я не пригадую якихось політичних партій, які би, власне, цю ідею якимось чином розвивали. Ну, тому що всі політичні сили змушені рахуватися з тими, хто дає їм гроші. Якщо б громадяни України самі фінансували політичні партії, якщо б люди, як ми вже говорили, притримувалися певних політичних поглядів, тоді б політики залежали від тих, хто, в принципі, забезпечує їхнє існування. А якщо політик залежить від олігархів, від олігархічних держава, домовлення. Власне, намагалася так налагодити цей процес і фінансувати ті партії, які є присутні в парламенті. Але держава – це правильно, тому що держава олігархічна. Як вона може цей процес реально налагодити, тим більше, що у держави все одно менше грошей, ніж олігархічних кланів. Ми живемо в тому, в чому живемо. І будемо так жити ще десятиріччями, якщо зовнішні гравці не втомляться від цієї, я б сказав, повної прив'язаності держави до олігархічних кланів і не проведуть операцію по деолігархізації держави на кшталт того, що вони зробили в Республіці Молдова. Але в цій ситуації ми, звичайно, повністю потрапимо в залежність від об'єднаного такого, я б сказав, керування Вашингтону, Москви і Брюсселю. Тому що без Росії
неможливо провести деолігархізацію української економіки. Вона завжди буде підтримувати тоді, всупереч Заходу, ті сили, які будуть спиратися на олігархів. А якісь ще варіанти, крім як залучити західних партнерів, є? Немає, тому що у нас немає суспільства здатного зрозуміти рівень загрози ризиків. І ми це бачимо по всій українській історії, по Майданам. Майдани – це повстання, яке аж ніяк ніколи не закінчується зміною самого економічного ладу. От, власне, якщо говорити про економічний лад, про економіку, дуже часто говоримо із політиками, з політичними глядачами, економістами про боротьбу із тіньовою економікою. Наскільки зараз для України це питання є актуальним? Тому що зараз, насправді, політика, вона заполонила увагу всіх. Ніхто, по суті, уже навіть до курсу долара не приглядається так, як до тих подій, які відбуваються у Верховній Раді, так, що стосується Зеленського і так далі, і так далі. Тіньова політика – це абсолютно нормальний наслідок олігархічної економіки. Тому що таким чином люди, які самі тримають гроші в офшорах, дають можливість іншим своїм співвітчизникам, бідним, заробляти, не обертаючись на державу. По суті, наскільки олігархам держава потрібна виключно для того, щоб її використовувати, настільки вони дають можливість людям з меншими доходами теж не сплачувати податків, або мати можливість отримувати послуги чи товари за нижчими цінами, коли є контрабанда і корупція. Це абсолютно нормально, це ж симбіоз. Фактично, ми маємо справу з державою тотальної корупції, але ця держава тотальної корупції – наслідок абсолютації населенням олігархічної економіки. Тут нічого нового ми з вами не вигадуємо. Причому, знову повторю, так було завжди і так буде до моменту, поки економіка не стане реальною. Наші західні кредитори, на щастя, роблять все можливе, щоб ця економіка змінилася. І я завжди казав, що для мене найбільшим досягненням було те, що 2014 року українці вичерпали весь пострадянський ресурс і тепер змушені прислуховуватися до кредиторів, які будуть вести себе все більш жорстко і жорстко. І українці рано чи пізно будуть сплачувати стільки, скільки варті товари і стільки варті послуги. Але отримувати будуть набагато менше, ніж здатні за це заплатити. Може, ця ситуація примусить українців жити за правилами цивілізованого світу. Тому що зараз це Європа виключно географічна. Насправді це щось середнє між бідною Латинською Америкою і Африкою з таким самим рівнем свідомості населення. От ви сказали про те, що, можливо, це українців так сподвигне на те, аби жити так, як живе вся Європа. Це яким чином? Як тільки ми говоримо про підвищення будь-якого тарифу, так люди готові із вилами виходити на вулиці і захищати власне. Але ж не виходять, доходи. Але ж не виходять. Вони голосують за популістів, як правило, замість того, щоб виходити з вилами. І вони потім ці популісти виконують, звичайно, вимоги західних кредиторів, тому що їм потрібно нагодувати це своє населення, яке чекає від держави допомоги. Так що не хвилюйтеся, все підвищать, все зроблять. Єдина проблема, яка людей дійсно виводить на вулиці, ми це бачили по вчорашньому, скажімо, виходу людей на Майдан, і ми це бачили на протестах біля президентської адміністрації, це коли стосується незалежності і ідентичності, не економічних проблем, політичних проблем. От це просто треба чітко розуміти. Ми вчора з моїм давнім колегою Миколою Княжицьким зустрічалися із львів'янами, і там більше питань було про ідентичність, скажімо, там до мене, а до Миколи, як до авторів закону про мову, про збереження цього закону. Тому що ви бачите, що зараз вже проросійські реваншистські сили намагаються навіть через Конституційний суд зробити все можливе, щоб українська мова не займала належного місця в житті нашої держави. І ми бачимо, що людей це реально турбує. Вони за такі речі готові виходити, тому що та частина населення, про яку ви говорите, вона фактично є і політично, і економічно пасивною. І вона змушена буде ухвалити всі ці нові правила гри, які будуть нав'язані Україні цивілізованим світом. Для нас важливо, щоб цивілізований світ не нав'язував Україні ці правила гри у спілці з Росією, як це відбувається зараз в Кишиневі. Але я не знаю, чи ми зможемо це цьому запобігти. Ситуація у ПАРЄ, так, зараз дуже також вона є гарячою, широко обговорюється. Ваш погляд на ці події? Це абсолютно логічний наслідок з того рішення, яке ухвалили українці на президентських виборах 2019 року. Український народ послав усьому світу сигнал, що він хоче примирення з агресором за будь-яких умов, і що йому потрібно просто, щоб закінчилася війна. Коли такий сигнал надається так сильно, коли така кількість громадян говорить, що вона не готова опиратися, не готова захищати свою країну навіть ціною серйозних економічних, політичних жертв, тоді інші країни, звичайно, усвідомлюють, що шлях до закінчення конфлікту має бути інакшим. І я би зробив цей висновок, якщо б я був би європейцем. В принципі, для того, щоб виконати бажання українського народу, так чітко висловлено в голосуванні за Володимира Зеленського, потрібно помиритися з Росією. І разом із Росією знайти шляхи для того, щоб закінчилася війна в Україні. Навіть шляхом територіальних втрат Україні, наскільки я зрозумів, за всіми соціологічними опитуваннями і за голосуванням українців, більшість людей саме цікавить закінчення війни, але людей,
які б зацікавлені були у відновленні територіальної цілісності України, буквально кілька відсотків. І світ має задовольнити тих, хто хоче, щоб не стріляли. Звичайно, ціною, можливо, втрати Україною не тільки тих територій, які сьогодні вже втрачені, але й нових територій. Це буде виходом для людей, які усвідомлюють, що для них війна – це трагедія, а руйнація держави – ні. От яких територій? Ви сказали, це про йдеться про ту частину Донецької області, яка ще підконтрольна Україні, чи про я не знаю, як буде змінюватися і загострювати ситуація найближчими роками, як географічно Україна буде виглядати на світовій політичній карті за 10-15 років. Але вона може зовсім не бути схожою на ту Україну, яку ми знаємо з економічної політичної географії Української РСР. Ви сказали про те, що багато людей хочуть миру, так, і зовсім не замислюються з приводу того, якою ціною може цей мир нам обійтись. Уявляємо ситуацію, в якій мир обійшовся нам тою ціною, яку ми, в принципі, готові були заплатити. Так? Тобто ціною якихось дипломатичних домовленостей, можливо, якихось економічних поступок, але Україна цілісна, і ми повністю повернули собі Донецьк і Луганськ. Скажіть, за які кошти наводити лад на цих територіях, які, по суті, 5 років, так, вони під обстрілами, там не живуть люди. Просто як повернути навіть те населення, яке вже 5 років, як живе на мирній території, в Києві, у Львові, у багатьох-багатьох містах, і, мабуть, уже не дуже то й хоче повертатись на ті території? Звичайно. Повернення Донецької і Луганської областей, які сьогодні контролюються Росією до складу України, цих ділянок, воно призведе до того, що звідти люди будуть ще більш активно виїжджати. Це буде економічно деградуюча територія. Якщо Україна залишиться державою з олігархічною економікою, ця територія біди збільшить тільки біду на територію усього сходу України і зробить цю територію маргінальною. Це правда. Але якщо змінити економіку дуже серйозно, якщо зробити Україну успішною економічною державою, якщо провести реальну деолігархізацію, то, звичайно, економіка може розвиватися на всіх територіях України. Для цього потрібно тільки, щоб між Україною і Російською Федерацією пройшов жорсткий політично-економічний кордон. Для того, щоб Схід України перестав ментально, економічно і політично орієнтуватися на світ, який є чужим більшості українців за своїми політичними, економічними, соціальними правилами. Якщо українці Сходу України продовжують на ту територію орієнтуватися, нас всіх разом із ними чекає біда і трагедія. От стосовно відводу військ біля станиці Луганської, так, дуже ніби є інформація про те, що і бойовики відійшли, і ми відійшли. Виходить зараз ОБСЄ, я так розумію, вони ще поки що не дали свого заключного слова по тому, що насправді відбувається, і ми якраз чекаємо цього моменту. Виходить, це дійсно є тим от першим кроком до закінчення гострої фази війни, про яку говорив Зеленський. І, можливо, навіть першим кроком до того, що ми говоримо з вами, так, до, власне, можливо, припинення бойових дій там на сході України. Звісно, може відбутися реінтеграція на російських умовах, тобто придністровізація ситуації. Я думаю, що для Росії це було б дуже непогано. Придністров'я, яке 1991-2 року воювало з Республікою Молдовою заради створення самовиголошеної республіки під московським контролем, досі є раковою пухлиною на тілі Молдови і, в принципі, зупинила розвиток цієї країни як держави. Реальних державних інституцій в Республіці Молдова немає. Фактично ця країна досить довгий час контролювалася або Москвою, або різними олігархічними кланами, а в останній час просто одним олігархом. А з 2019 року вона знаходиться під повним зовнішнім керуванням Союзу Вашингтону, Москви і Брюсселі при превалюванні Москви. Це те, що відбулося зараз при зміні влади в Республіці Молдова. Україну чекає теж доля, якщо буде таким чином вирішено всі проблеми. Донбас буде тією територією, яка буде, знаєте, як такий от гачок, на який всю Україну, як рибу, будуть тягнути на російський бік, тягнути, і я вас переконую, витягнуть. Тому що кількість людей, які готові бути частиною російської цивілізації і авторитарного політичного світу в Україні, це мільйони і мільйони наших співвітчизників. Вони вже сьогодні готові до такої, це навіть не капітуляція, це їхня ментальна батьківщина. І, звичайно, якщо підсадити Україну на цей гачок, вона не витримає цієї конкуренції. Якщо Сполучені Штати і Європейський Союз підтримують Росію цих зусиллях, їй буде ще легше, а вони будуть готові підтримати, тому що вони бачать, що цьому нічого не заважає. Скажіть, а як, на вашу думку, можна, власне, тих людей, які ментально і десь, можливо, у своїх бажаннях уже десь там живуть на території поки що України, але мріють про те, щоб це було Росією, як повернути їх до думки про те, що ми всі українці, так, і об'єднати їх мовою і так далі, і так далі. Чи можна це зробити зараз в умовах тої України, яку ми маємо, тому що ми прекрасно розуміємо, так що якби в людей були високі заробітні плати, низькі тарифи і жилось їм в країні легше, ніж живеться зараз в економічному плані, вони б не думали про Росію. Я так не думаю. Я думаю, що це наша величезна помилка. Ментальність людей не залежить від їхнього добробуту і тарифів, а залежить від того, частиною якої цивілізації вони є.
І всі розмови про те, що якщо люди живуть краще, вони стають частиною іншої цивілізації, яка є їм чужою, це абсолютно невірний погляд на саме людське життя. Ніяка Абхазія чи Південна Осетія не захотіли повертатися до складу Грузії, хоча Грузія живе краще, ніж ці території. Ніяка Придністров'я ніколи не хотіла бути частиною Молдови. Люди, які не сприймають себе цивілізаційно українцями, ніколи в своєму житті українцями не стануть, навіть якщо тут буде Швейцарія. Вони все одно будуть хотіти жити в світі, яким є ближчим, ріднішим, зрозумілішим. І ніяка пропаганда не допоможе тому, хто є не українцям ментально і політично, їм стати. Ми завжди будемо жити з цими людьми як з чужими. Їх можна тільки пережити. Задача української держави не цих людей перевиховувати, а дати їм можливість спокійно прожити своє життя громадянам України, які сприймають себе як частина великого російського політичного імперського проєкту. А от з молодими людьми дійсно треба працювати. Має бути державна політика, пов'язана з ідентичністю, з усіми тими законами, про які я говорив, законом про мову, з квотуванням продукції україномовної на телебаченні і з радіо, з допомогою українським видавцям, з розумінням, що головна задача держави української, щоб Україна була Україною, не тарифи, не корупція, це взагалі задача будь-якої держави з цим боротися, має бути першорядною, а розуміння того, що якщо Україна не виконає задач по побудові власної ідентичності, то області України рано чи пізно стануть областями Російської Федерації. Якщо у нас немає своєї ідентичності, то ми рано чи пізно стаємо росіянами. І в цьому є логіка. От подивіться, ви живете в якихось Харківській області, чи Донецькій, чи Луганській, ви розмовляєте російською мовою. Ви ходите до російської церкви, ви читаєте російські книжки, ви слухаєте російську попсу, ви дивитесь російське телебачення. Що ви вживаєте, врешті-решт, ці побутові такі звички, які є у людей по той бік кордону? З ними вас об'єднує все. З українцями, які розмовляють іншою мовою, ходять до іншої церкви, притримуються інших звичаєвих традиції, тощо, вас все розділяє. Єдине, що вас з цими людьми об'єднує, це український паспорт, який з вашої точки зору звичайна ганчірка, яку можна проміняти на справжній паспорт із двоглавим орлом, який завжди мав для вас дуже велике значення. Навіть якщо ви не хочете паспорт з орлом, коли ви дивитеся на тризуб, ви розумієте, що цей тризуб має бути частиною руського цивілізаційного пространства. І вас ніщо ніколи не змінить, тому що ви не українець. І з цієї точки зору нам треба всім, і нашим співвітчизникам, яким відчувається частиною руського міра, сказати собі правду. І тільки після того, як ми скажемо собі правду, ми зможемо далі розвивати цю державу. Ми будемо боротися за Україну, вони будуть боротися за Росію. Єдина проблема в тому, що і нас, і їх мало. А більшість людей, вона взагалі зденаціоналізована. Їм не цікаво, що тут буде, Україна чи Росія, чи що. Вони просто сприймають територію, яку вони живуть, на якій вони живуть, як миску із супом. А цей суп має їм налити той, за кого вони сьогодні проголосували, а завтра зненавиділи. Ви сказали про те, що в держави немає якоїсь конкретної політики з приводу національної ідентичності. Ну, дивіться, в нас є закон про, боротьбу із радянським, так? І декомунізацію, так. Про декомунізацію вилетіло слово з голови. І разом з тим у нас є рішення суду, яке скасовує назви проспекту Шухевича і Бандери. А це, слухайте. У нас немає якоїсь логіки, яка б тянулася впродовж усіх років, всіх каденцій, незалежно від зміни депутатів і політичних сил. Ну, послухайте, це тому, що українці отримали незалежність в подарунок. Вони, реально кажучи, більшість населення ніколи цю незалежність не боролися. 1991 рік української незалежності стався тому, що була реальна боротьба між росіянами, між Горбачовим і Єльциним, між радянським керівництвом, де були росіяни, і російським керівництвом, де були росіяни. А українці реагували на цю боротьбу. Більшість українців проголосувала за оновлений Союз за кілька місяців перед тим, як проголосувала за українську незалежність. Якщо б не було цієї ситуації у серпні 1991 року, може, ще 20 років жило б під російським владуванням і вважали, що це нормально. 2014 рік, якщо б Володимир Путін не напав би на Україну, не окупував би Крим і не розпочав би війну на Донбасі, більшість наших співвітчизників досі залишалася відданими друзями і патріотами Росії, а не України. Вони стали патріотами України з образи. Більшість людей, які жили на східних і південно-східних областях, теренах нашої країни, були патріотами антимайдану, а не майдану. І це треба розуміти. Путін показав їм, що він вважає їх чужими, готовий їх вбивати, готовий їх руйнувати, їхні домівки. Але й досі величезна кількість з них продовжує голосувати за ворога, тому що вони є близькими до нього з точки зору цивілізації. Це для них не ворог, а той, хто намагається навести лад, навіть знищуючи їх разом з їхніми дітьми. Подумайте про цю ситуацію і зрозумійте, що держава тут має бути, по суті, в опозиції до такого населення, а не намагатися виконати його забаганки. Якщо вона хоче, звичайно, залишитися. Якщо не хоче, хай вступає, як Білорусь, до Євразійського економічного союзу і думає, як об'єднатися з Росією в єдине ціле.
Які можуть бути наслідки опозиції держави до частини свого населення? Чи не призведе це до чергових конфліктів, зокрема, можливо, навіть і збройних? Я думаю, що ні, тому що мова йде про населення, яке завжди було політично пасивним і виконувало будь-які бажання влади. Яке це населення, на відміну від політично активного населення, завжди вважає, що влада в усьому права. Тобто його треба просто ігнорувати це населення, так? І не можна ігнорувати населення, треба працювати з населенням. Все ж таки, це населення створює державу, а не держава населення. Яким чином, якщо ви сказали, що цих людей вже неможливо перевиховувати, їм треба лише дати можливість так дожити? Дуже просто. Як з ними працювати? Дуже просто. А що значить дожити? Для людей, для людей треба створювати умови економічного розвитку, можливості політично свої погляди проявляти. Але разом із тим створювати для їхніх дітей можливості, щоб вони захищали свою ідентичність. Разом із цим, якщо ці люди є представниками національних меншин, росіянами, поляками, угорцями, румунами, цих людей не відштовхувати від держави, а створювати їм умови по реалізації своїх національно-культурних можливостей. Це ж все дуже просто. Як ми свого часу поводилися з кримськими татарами, не звертаючи на них уваги, так ми і отримали в Криму. От стосовно зміни поколінь і перевиховання, я просто от собі важко уявляю, як, до прикладу, дитина, яка виросла в російськомовній сім'ї, яка ходила в російськомовну школу, так, яка спілкувалася з дитячого майданчика, починаючи і закінчуючи там студентськими вечірками російською мовою, раптом чомусь повинна змінити російську на українську. Якщо батьки мої російськомовні говорять до мене так в сім'ї, чому я повинна говорити до них українською? Але ж це питання акцептації, це не питання того, якою мовою ви розмовляєте, це питання акцептації. Я з дитинства розмовляв російською мовою, звичайно, розмовляв українською, але я завжди акцептував ідиш як мову своїх пращурів. Хоча мої бабусі вже тільки розмовляли між собою на ідиш, і ніхто мене цій мові не вчив. Я цією мовою не розмовляю. Я вмію читати і писати, але не розмовляю. Для мене є чітка акцептація. Я розумію, що російська мова не може бути моєю рідною мовою, тому що це мова іншого народу. Українська мова – це мова іншого народу. Люди, які, з якими я поколіннями пов'язаний на тисячі років, розмовляли іншими мовами. Я це просто акцептую. Рівно так і російськомовний українець. Він може розмовляти російською мовою, але він має акцептувати те, що на території, де він живе, завжди століттями розмовляли українською мовою. Це дуже просто. Це питання цінностей, а не розмови, розумієте? Ми з вами розмовляємо мовою, тому що мова – це мова комунікації. А окрім мови комунікації, є ще мова, яка є спадщиною. І це дуже важливий момент. Так всі національні держави, так чи інакше, відновлювалися від акцептації якихось певних цінностей. Ірландці, врешті-решт, розмовляють англійською мовою. 95%. Але вони акцептують гельську як частину свого культурного такого от реального світу. І вони вже цією акцептацією відрізняються від англійців і шотландців. Якщо б ірландців не було своєї мови, хай вони нею не розмовляють, і своєї віри, хай вони живуть в світському суспільстві, чим би вони сьогодні відрізнялися від англійців і шотландців? Та нічим. Якщо ж у нас мова зайшла про, власне, українську мову, що ви думаєте про введення регіональної мови російської, так, десь там на Донбасі, те, про що говорив Богдан, голова адміністрації президента? Ну, вже в самій адміністрації президента спростовують ці слова пана Богдана, вважаючи, що це його особиста думка. Я впевнений... Ви ж розумієте, так, куди насправді це все хилиться? Ні, я знаю, що там хаотична абсолютно команда, в якій права нога не знає, що думає ліва рука. Дивіться, Зеленський каже про те, що ми переглянемо закон про мову, так? Богдан каже про якщо те, що ми можемо... Відповідає якимось нормам. Ну, по-перше, українське суспільство має захищати закон про мову і від Зеленського, і від Богдана. Тобто президенти і приходять і відходять, а українські народи, українська мова залишаються. Це не на 4, на 5 років. А по-друге, я абсолютно чітко вважаю, що держава, повторюю, має гарантувати всі можливості національним меншинам, але не російськомовному так званому населенню, русифікованому імперією. Тому що для мене не існує терміну російськомовний українець. Для мене існує термін етнічний росіянин. Як я скажу, бо я етнічним євреєм і маю право на свої права. Але я не російськомовний. Рівно так я не вірю в ніяких російськомовних українців. Росіянин, так, має мати можливість в школі вчити свою рідну літературу, свою рідну мову. Це абсолютно нормально. Це так, як Росія мала поводитися до мільйонів українців, які живуть на її території, яких вона фактично позбавляє всіх культурних можливостей. Те ж саме, я вважаю, має стосуватися будь-якої іншої національної меншини на території моєї країни. Але що стосується російськомовних українців, то задача Зеленського, Богдана чи іншого чиновника – забезпечити їм можливість повернутися до рідної мови, а не намагатися нав'язати їм знову і знову мову чужої імперії. Як це зробити? Це треба зробити патогом, на вашу думку, так? Обмежувати людей у можливості працювати, до прикладу, навчатися і так далі, тим самим залучати їх до української мови і навчатися українською? Ні, я не вірю в батіг. Я вірю в те, що, скажімо так, в тому законі про мову, які є норми, які дозволяють людям користуватися державною мовою, розумієте, створюють
будуть умови для того, що якщо ти звертаєшся державною мовою, тобі відповідали державною мовою. Але ніхто не говорить, що якщо ти звертаєшся іншою, тобі не відповідають іншою, розумієте? Якщо ти хочеш працювати на державній службі, ти маєш знати державну мову. До речі, я саме тому був опонентом закону Ківалова-Колесніченка, з інших якихось міркувань, з яких були опонентами багато хто виступав проти цього закону. Я казав, що цей закон спрямований оціми всіми донецькими барончиками проти російськомовного населення Донбасу. Чому? Він, в принципі, залишав українську мову державною, але дозволяв в певних регіонах її не вчити і не знати. А потім створювалася звичайна проблема, що люди, які б хотіли отримувати вищу освіту якісну, які б хотіли на державній службі бути, просто були неконкурентно здатними у порівнянні з мешканцями Полтави чи Львова, розумієте? Фактично створювалося російськомовне гетто, яке мені нагадувало, знаєте, середньовічний Квебек в Канаді. Франкомовне населення Канади, великий, я б сказав, термін, було відлучено від соціальних ліфтів саме тому, що йому дозволили не знати англійської мови. Тобто, ну, розмовляйте собі, як хочете, але коли ви хочете піднятися на кілька сходинок вище, ви маєте бути англомовними. А англійської мови ви не знаєте, тому що вам сказали, що ви її можете не вчити. І так французька мова стала в Канаді синонімом простих людей. А англійська стала синонімом знаті. Те ж саме хотіли зробити регіонали. Вони хотіли, самі знаючи українську мову і вже знаходячись на цьому рівні соціальних ліфтів, з своїх, я б сказав, кріпаків, на заводах Сходу і Південно-Сходу, створити клас, який просто буде за них голосувати і давати їм можливість залишатися при владі. А всі можливості соціального зростання цим законом створювалися для тих, хто знає обидві мови, умовно кажучи, українську і російську. Так, а тобто, хто не знав обидві? Азаров знав українську мову чи Янукович? Ну, слухайте, Азаров не знав, але Колесніченка і Ківалов знали. Колесніченко прекрасно володів українською мовою, і Ківалов володіє прекрасно українською мовою. А Азаров, це вже слухайте, Янукович володів українською мовою. А Азаров – це людина, яка взагалі народилася в Росії. І це вже один з таких останніх був могікан радянських людей, які ще жили в радянській Україні та ще приїхали в неї з іншої союзної республіки. А здебільшого вони знають. Вони просто можуть спокійно скласти іспит для державної служби. Вони можуть спокійно собі знайти місце. Для них головне, що ось та проста людина, що вона сиділа собі в Горловці і голосувала за них. Тому що ця людина в усіх умовах має бути для них просто, знаєте, такою сходинкою, на голову якої вони ставлять свою ногу. І це для них нормальна позиція. І цей закон Ківалова і Колесніченка і був законом, який дозволяв їм стояти на головах цих людей, або там, не знаю, на спинах цих людей, міцно обома ногами. Ми вибили з них ці сходи, і зараз інші, які теж хочуть стати на голови своїх кріпаків, намагаються це повернути. Ви коли сказали про те, що так мовне гетто і обмеження прав людей за ознакою мови, мені чомусь зразу подумалося так про Закарпаття. Ми дуже рідко про це говоримо, у нас там та сама ситуація. Якщо ти приїдеш у Виноградів, наприклад, так, це містечко зовсім близько до кордону, там просто неможливо запитати в місті дорогу у молоді, так, у людей мого віку, тому що вони не розуміють українську взагалі. Так, я знаю, вони розмовляють угорською. Люди, так, тільки старші Дійсно. Люди розуміють українську чи там російську, до прикладу. Вивіски російської мови, угорською. Я це знаю так. Чому ми ігноруємо цю ситуацію? Це насправді ще більш трагічно, ніж те, що мали на сході. Я абсолютно впевнений, що це не трагічно, та не може порівнюватися з тим, що є на сході, тому що на сході російська мовна ситуація може призвести до тихої і, я б сказав, реальної анексії цих територій. А ви впевнені, що Закарпаття? Впевнений абсолютно, тому що Угорщина, вступаючи до Європейського Союзу і НАТО, підписала чіткі домовленості щодо того, що вона притримується існуючих кордонів. Я не вірю. Я теж свого часу підписала. Росія не член Євросоюзу і НАТО і не залежить від цивілізованого світу. Я не вірю в жодну загрозу з боку Угорщини, як і з боку Польщі, як і з боку Румунії. Я абсолютно впевнений, що ми маємо рівнятися на сусідні держави, навіть такі, яких є такі уряди, як уряд Орбана. Тому що так чи інакше ці держави зрозуміють, що таке зобов'язання. А Росія не має зобов'язань, вона їх вигадує, сама порушує, сама створює. Росія живе у власному світі міжнародного права, а Угорщина живе у тому світі міжнародного права, яке існує. Разом із цим, я абсолютно погоджуюся з цією точкою зору, що ми маємо нашим співгромадянам угорського походження дати всі можливості. З одного боку, добре знати угорську мову, і бути частиною угорського світу, бо це задача будь-якого людини, яка відчуває себе угорцем, бути частиною угорського світу. А з іншого боку, ми маємо їм дати можливість бути учасником українського державного політичного, якого хочете, життя. Тобто ми маємо, не зменшуючи їхню прив'язаність до угорського світу, створити їхню прив'язаність до світу українського. Це дуже важлива річ, але не можна розривати одне інше.
намагалася це зробити, так, зокрема, коли йдеться закону про освіту 7 статті мовної, тим не менше ми бачили, яка була реакція Угорщини той ж. Бачили, я вважаю цю реакцію політичною, тому що я з самого початку не дуже розумів, що які претензії у Будапешту в ситуації, коли ми чітко сказали, що велика кількість предметів може викладатися в цих самих статті, викладатися мовами країн-членів Європейського Союзу. Але знову таки ця ситуація має бути ретельно проаналізована. Маємо зрозуміти, які резерви вчителів і таке інше, таке інше. Потім ми маємо ще одну річ зрозуміти, чого хочуть самі угорці, тому що очевидно, що з нинішнім мовна політика призводить до того, що більшість молодих угорців, вони просто хочуть переїхати до Угорщини, тому що ця країна здається їм набагато більш позитивною з точки зору їхнього подальшого життя, ніж теперішня Україна. Наскільки для угорців, як для світу, як для цивілізації, для Угорщини, як держави, важливо, щоб угорців не було в українських містах і селах Закарпаття. Тому що це призведе до такої ситуації. Якщо я не розмовляю українською, розмовляю угорською і маю можливість отримувати освіту в Угорщині і працювати в Угорщині, чого заради я буду повертатися в Україну? Це може призвести тільки для того, що цей неповторний закарпатський угорський світ просто зникне. І я думаю, що і Україна, і Угорщина має бути зацікавлені в тому, щоб він залишився. Тому що я хотів би нагадати, що величезна кількість угорського населення, вона живе в містах, де більшість населення складали євреї, а не угорці і, чи українці. І після Другої світової війни, внаслідок Голокосту, внаслідок виїзду єврейського населення, яке ще залишалося до Ізраїлю, цей світ змінився з єврейського на угорсько-українське. Я впевнений, що Україна і Угорщина тільки втратили від того, що з політичної цивілізаційної карти зник один з найбільш могутніх цивілізаційної точки зору народів Європи, який, в принципі, і створив ту Європу, яку ми знаємо з точки зору цінності. Я б не хотів, що інші народи Європи зникали так, як зник мій. Ми насправді маємо зараз дуже таку непросту ситуацію із країнами-сусідками. Це і про Польщу можна сказати, і про Угорщину, про Росію, Білорусі взагалі мовчу. Тим не менше, наш новий президент, а саме він, по суті, представляє Україну на міжнародній арені, він – це обличчя всіх нас, українців. Його перші кроки вже викликали цілу хвилю збурення, зокрема тому, що призвели до тої ситуації, що російська делегація повернулася у Пар'є. Я не думаю, що тут можна особисто провини на Володимира Зеленського. А чому? Дуже багато, власне, прибічників Петра Порошенка, так, політологів, журналістів, зокрема, звинувачують його в цьому, тому що напередодні цієї ситуації в Пар'є він зустрічався із канцлером Німеччини, із президентом Франції. Я думаю, що запобігти на цих зустрічах Володимир Зеленський нічому вже не міг. І я звик звинувачувати не політиків, а народи. Я почав цього. Я звинувачую в цьому український народ, але Володимира Зеленського. Якщо український народ надсилає такі сигнали оточуючому світу, який давно хоче порозумітися з Росією, то ці сигнали сприймаються адекватно. А Володимир Зеленський – це виключно наслідок, а не причина. Ви говорите про порозуміння із Росією, але воювати ми не маємо зараз ресурсу. Очевидно, що війна наша, вона повинна знаходитися у якійсь площині перемовин, так, якоїсь тристоронньої контактної групи, залучення західних партнерів і так далі, і так далі. Чим погано шукати спільну мову із Росією, при тому, що воювати, ну, ми реально не можемо, так, ми не маємо сили. Що поганого в тому, що ми спілкуємось, налагоджуємо зв'язок з ними, так? Бодай якось. Нехай краще ось ця ситуація в Донецьку і Луганську, вона перейде в холодну фазу, щоб наші люди там не помирали. Тому, а хто сказав, що Росія зацікавлена в тому, що ситуація в Донецьку і Луганську перейшла в холодну фазу? Її це для чого? Але ми зацікавлені в цьому? Ми зацікавлені, а чому вони мають бути в цьому зацікавлені? Який їхній інтерес? От уявіть собі, що я Путін. Навіщо мені? А ви Зеленський. Навіщо це мені? Сьогодні я можу обстрілювати, можу не обстрілювати. Я тримаю вас в руках всю вашу політичну кар'єру. Я тримаю в руках настрої ваших виборців. Якщо я перестаю стріляти, і там холодна фаза. Я просто витрачаю гроші на ваших цих співгромадян? Чого заради? Що ви мені можете запропонувати навзамін? Для чого мені це? А для чого стріляти? Для того, що коли я стріляю, то ваше населення біситься, і ви фактично є заручником моєї політики. Я можу змінювати тут президентів, я можу змінювати тут політичний ландшафт, я можу підтримувати проросійські сили. От для чого стріляти? Кожний загиблий на Донбасі показує, як наскільки я можу впливати на українську політику. Ви що, цього правда не розумієте? Ну, от чекайте, але для росіян, так, Путін же ж не визнає присутності російських військ на Донбасі і так далі, і так далі. Але я, слухайте, якщо я Путін, я в спілці зі своїми співвітчизниками. Ви мені про моїх співвітчизників не розповідаєте. Ви подбайте про своїх, пане Зеленський. Цікавий був з вами діалог. Навіть такий театралізований. То все-таки, як ви гадаєте, в найближчі роки, так, в найближчі 5 років президентства Зеленського, якою буде ситуація, от рівно через 5 років, на Донбасі і у Луганській області? Вона буде незмінною? Тобто нам не вдасться перевести? Мені важко прогнозувати ситуацію. Україна занурюється в час криз, хаосу і випробувань. Я не думаю, що ми взагалі можемо собі уявити, що буде через рік, не те, що через 5 років. Це фактично ми з вами зараз знаходимося, ми пливемо на досить, я б сказав, ненадійному човнику в океані.
І цей океан, він не дружній до нас. Так що не знаю, що буде через 5 років. Все одно якась траєкторія в нас є задана. Але не знаю, чи невідомо, чи ви знаєте. Або пливемо, або стоїмо на місці. Є таке прислів'я, відомо, що якщо ти стоїш на місці, ти повертаєшся назад. Так що я не знаю, що ми робимо. Ми просто знаходимося в цьому човні. Куди не... Причому ми ним не керуємо. Він фактично по бажанню хвиль кудись спливе. І це величезна проблема. Я не знаю, де цей човен буде через 5 років. Не знаю, чи буде президентом України в цей час Володимир Зеленський. Можливо, про його існування вже давно забудуть через цей період. А буде зовсім інша якась людина. Можливо, взагалі виявиться, що керівником реальної держави і не президент, а прем'єр-міністр, який буде через кілька місяців призначений, а прем'єр-президент буде просто там красивою обгорткою для реальної олігархічної влади. Можливо, навпаки, олігархів ми позбудемося через певний час, і нашими реальними керівниками будуть посли Сполучених Штатів, Росії, Єврокомісії. Ми не знаємо цього. Хто знає, що буде через рік? А ви хочете, щоб я давав якісь прогнози за 5 років? Немає більше для України таких дистанцій. Давайте більш детально зупинимося на ось цій моделі, про яку ви сказали. Так, коли Зеленський – це обгортка, назвемо так, а прем'єр-міністр – це реальний керівник країни. Ви зараз в контексті Юлії Тимошенко говорили про цю ситуацію? Чому Юлія Тимошенко? Олігархи виберуть, наприклад. Хто міг би бути таким керівником країни під прикриттям Зеленського? Та хто завгодно. Ви що, думали десь в листопаді 2018 року, що президентом країни буде обов'язково Зеленський? Було зрозуміло, що буде будь-яка випадкова постать. Але хто буде цією випадковою постаттю, ніхто не знав. І прем'єр-міністр може бути будь-якою постаттю випадковою, але про цього прем'єр-міністра можуть домовитися Коломойський, Пінчук, Фірташ і Ахметов, якщо вони залишаться владою, або керівники Сполучених Штатів, Росії, Єврокомісії, якщо вони будуть нашою владою. А український народ просто це акцептує. Ну, дивіться, друга по рейтингах партія, яка заходить в парламент, так, це, власне, партія Медведчука-Рабіновича. Ну, було б, напевно, десь логічно, якби когось із лідерів цієї партії розглядали, як можливу кандидатуру. Не обов'язково вона може бути спеціальною опозицією, яка буде полегшувати слузі народу, себе показувати як така, як менше зло, як краще, як патріотичну силу. От бачите, якщо не ми, то от опозиційна платформа. Це, ролі можуть бути розписані, це ж театр. А чому? Ви думаєте, їм не цікаве крісло прем'єра? Але невідомо, хто буде з ними рахуватися в такому вигляді. Ми може бути багато що цікаво, але якщо олігархи вирішать, що їхня поява на кріслі прем'єра призведе до масових заворушень і до краху режиму, то навіщо їм давати крісло прем'єра Бойко чи Медведчуку? Ну, вони можуть з ними якось інакше домовитися, дати їм якийсь свічний заводик. А прем'єр-міністром зробити якусь випадкову постать, яка буде зрозуміла якогось керівника компанії там. І немає значення. Це не обов'язково взагалі буде політик. Це може бути керівник якоїсь корпорації, якийсь сильний господарник. І він буде керувати. А Зеленський там буде собі сидіти в прозорому офісі і ролики записувати. Як ви думаєте, як буде виглядати робота парламенту, якщо, звичайно, звернути увагу на ті рейтинги, які в нас зараз є, так, і уявити, що зараз, ну, на вулиці місяць вересень чи жовтень, і парламент ось-ось уже якраз... Парламент буде працювати. Колективним Зеленським, він буде посилювати хаос і некерованість країни. Хто буде цьому протидіяти і чи можливо цьому протидіяти? Громадянське суспільство може цьому протидіяти. Тільки сильний, серйозний опір громадянському суспільству, антидержавним намірам президентської адміністрації, парламенту і уряду може більш-менш втримати Україну на плаву. А є в нас це громадянське суспільство? Я вважаю, що є. Знову таки, ми бачили, що вчора в Києві люди досить просто зібралися на Майдані просто у зв'язку з дивними рішеннями Центральної виборчої комісії. Ми бачили, як люди приходили до адміністрації президента, коли теж були досить дивні наміри Володимира Зеленського щодо ситуації на Донбасі. Я впевнений, що наше громадянське суспільство, хай складає меншість населення, але є набагато більш активною, ніж пасивна більшість, яка може проголосувати за будь-кого. Тобто ми перетворимося на таку собі країну вічних пікетів. Будь-яке рішення, і треба виходити на вулицю. Будь-яка цивілізована країна – це країна вічних пікетів. Франція – це країна вічних пікетів після багатьох революцій. Потрібно пережити революції, а потім стати країною вічних пікетів, щоб взагалі держави існували. Це нормально. Це і є норма життя. Просто краще вічні пікети, ніж постійні повстання. От во Франції вже немає революції. Але ж були кілька кривавих революцій, і тільки ці криваві революції фактично створили сучасну Францію. Ми вже пережили кілька повстань, може ще доведеться якісь там такі заворушення пережити. А потім буде країна вічних пікетів, інакшого співвідношення політично активної і пасивної частини громадян немає. Хтось голосує за якусь дурню, а хтось своїми діями виправляє під наслідки цього голосування. Це абсолютно нормальна демократія. Ви взагалі вважаєте Україну демократичною державою наразі? Я вважаю Україну демократичною державою третього світу. Тобто це демократія, в якій немає відповідальності, і яка є до певної міри безплодною. Але така демократія може стати за рахунок тих змін, про які я вам говорив, за рахунок деолігархізації і детінізації і цивілізованих економічних законів, може перейти в демократію там першого світу за 25-30 років.
Ми слово олігархів, мабуть, за цей ефір вжили просто якусь максимальну кількість разів. Так, мабуть, навіть слово Україна стільки разів не лунало. Давайте в останню хвилину ефіру так поговоримо про те, як власне провести цю деолігархізацію, як побороти цю гідру із багатьма головами. Вона ж не одна. Я не вірю, що український народ може це без зовнішніх чинників зробити, але не одна, їх там чотири, умовно кажучи. Але дуже просто потрібно це зробити. Потрібно, щоб люди не отримували прибуток за рахунок своїх зв'язків з владою, з політичним життям, контролю над телебаченням і акумуляції державного бюджету. Це все дуже просто. І щоб ви просто чітко розуміли мою позицію. Я за великий бізнес. Я вважаю, що великий бізнес це підмурів'я будь-якої економіки. В цьому плані вважайте, що я Трамп. Але я проти того, щоб великий бізнес був паразитом держави і експлуатував громадян з їхнім нерозумінням економічних законів. Ось проти чого я. Я проти того, щоб великий бізнесмен був, по суті, державним чиновником замаскованим. Я дякую вам, пане Віталію. Направду, це була дуже цікава розмова. Я дуже рада, що ви сьогодні прийшли до нас в студію. Спасибі вам. Дякую, успіхів. Нашим глядачам я нагадаю, з нами був Віталій Портников. Це український журналіст, політичний оглядач, аналітик та публіцист. Це були Юркевич Акценти. Ми побачимось з вами рівно за тиждень у четвер о 21:00. Дочекайтеся, адже попереду ще багато цікавих гостей та цікавих тем.